Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі ТМ Женатан. Друзі, ви всі напевне знаєте, що найкращі міцні домашні напої ми можемо отримати при використанні дерев'яних бочок. В пріоритеті, як завжди, дубова бочка при витримці вин та інших міцних напоїв. Але я прихильник тієї теорії, що кожна деревина надає напою якісь свої смаки та аромати. Виходячи з цього, я в свій бочковий парк зробив доволі багато бочок із різних порід деревини. В сьогоднішньому ж відео я хочу поділитися з вами отриманими смаками і ароматами після витримки різних напоїв, скажу так, і черешневого самогону, і самогону з варення, і виноградної чачі, яка була залита у дерев'яні діжечки об'ємом десь 6-6,5 літрів і трималася там десь 4-4,5 місяці. Ось всі бочки, які я сьогодні буду зливати. Насамперед це дубова бочка, в якій залитий звичайний цукровий самогон. Далі в нас іде кленова бочка, в якій залитий самогон із черешні. Тут вишнева бочка, самогон з варення напополам із вишневим вином. І ось ще одна вишнева бочка, в якій залитий самогон з красної яличі. Тут у мене дві бочки з шовковиці, бочка з ясеню і, так скажемо, бочка мікс, яка зроблена 50 на 50. 50% клепок дубових, 50% шовковичних. Там також залитий самогон з черешні. І мені дуже цікаво, що я отримаю на виході. Також у мене є бочка з яблуні, але там напій витримується всього лише 2 місяці, тобто зливати ще зарано. Зараз в мене розмочується бочечка з груші, яку я теж скоро залью, і тоді вже буду зливати заразом грушеву яблуневу і неодмінно поділюся з вами отриманим результатом. Традиційно я розпочинаю дегустацію із дубової діжечки. І хочу вам нагадати, для того, щоб відкрити любу дерев'яну діжку, яка закоркована ось такою дерев'яною пробкою, нам потрібно будь-яким предметом, чи то металевим, чи то дерев'яним, просто постукати з одного, з іншого боку по дерев'яній пробці. Бачите, друзі? І після таких ударів пробка досить легко виходить з бочки. Як завжди, приємний аромат. Дуб. Дуб, він і в Африці дуб. Після витримки в будь-якій дерев'яній діжці нам потрібно злити напій в яку-небудь скляну ємність і дати йому відпочити на протязі десь 2, може навіть 3 неділь. Напій відпочине від дерев'яної діжки, набуде повного окрасу, набуде своїх таких яскравих ароматів та смаків, і після цього його можна сміливо розливати по пляшкам і презентувати друзям або вживати самому. Як ви, мабуть, уже помітили, в жодній з моїх бочок немає зливного крану. Я вважаю, що зливний кран взагалі не потрібний. При витримці напоїв у дерев'яних діжках існує велика ймовірність того, що кран може лопнути, може розсохнутися, почне підкапувати, може взагалі випасти. І напій розілляться по підлозі, і вам буде дуже шкода своєї праці, свого смачного напою, який по тій чи іншій причині вилився з дерев'яної діжки. Зливний пристрій у дерев'яній діжці буде раціональним тільки в тому випадку, коли ми використовуємо її для частування друзів, тобто ставимо на святковий стіл, відкриваємо дерев'яний кран і тоненькою цівочкою напій біжить до бокала, то тільки тоді його можна використовувати. Якщо ж нам потрібна бочечка на витримку, то я вважаю, що кран геть зовсім не потрібен. Як же ж злити напій із дерев'яної діжки? Якщо ж діжка доволі великого об'єму, то можна використовувати силіконові трубки і, скажімо так, смокнути, і напій буде перетікати в скляну чи в іншу якусь ємність. Коли ж бочка доволі невеличкого об'єму, і можна просто взяти в руки і, перевернувши, зовсім легко злити напій до скляної чи іншої ємності. Виливши дорогоцінні останні каплі дерев'яної діжки, я зазвичай на ємність, в яку я перелив напій, малярним скотчем наклеюю ось таку табличечку, на якій указую, що це за напій. В даному випадку це буде в нас цукровий самогон. Початкова міцність була 50 градусів і залитий він був 18.06.2022 року. Тобто ці дані мені необхідні для того, щоб, зливши всі напої, не переплутати. При вимірюванні спиртуозності і при дегустації, щоб не попутати, з якої бочки злити який той чи інший напій. Зливши напій з дерев'яної бочки, я відразу заповнюю її черговою партією міцного напою. Для того, щоб не втрачати дорогоцінний час, якого нам завжди бракує, і щоб бочка не стояла пустою. Після міцного напою невеличка діжечка може постояти пустою, ну, може 2-3 неділі, але не більше. І то щільно закрита, щоб пари, які там залишилися, в нас виступали в ролі дезінфектора. Якщо ж бочка буде стояти без напою доволі тривалий час, то її потрібно заповнити розчином піросульфіту калію і лимонної кислоти. Як зберігати бочку доволі тривалий час? Я вже розповідав, у мене було відео на каналі, посилання буде в описі. Кому цікаво, заходьте і дивіться. Цього разу до дубової бочки я заливаю виноградну чачу, і початкова міцність становить 48 градусів. Заповнивши бочку, витираємо потьоки і обов'язково гарно забиваємо дерев'яний корок. Для цього я, як завжди, використовую ключ на 22. Все. Тепер можна цю дубову бочку опустити знов до погреба і забути про неї місяців на 4-5. Друзі, із усієї цієї партії бочок, яку я сьогодні буду зливати, мене найбільше цікавить напої, які витримувалися в бочці з вишні і в кленовій бочці. Якщо з дуба, ясеня, шовковиці я вже приблизно знаю, які будуть аромати, то ці бочки я зливаю вперше, і мені дуже цікаво, що ми отримали на виході. Так, кленова бочка. Доволі цікавий аромат. І бочка з вишні. Відразу відчувається вишня. Враховуючи, що тут залите вишневе варення і вишневе вино, самогон з цих інгредієнтів, то доволі приємний вишневий аромат. Такий трохи різкуватий, а відносно кленової бочки, то тут аромат доволі цікавий. Враховуючи, що тут залитий самогон із черешні, то трохи нагадує десь віддалено вишню, але з нотками такими якимись незрозумілими. Зараз зіллю ці напої, вони трошки відпочинуть, буквально півгодинки-годину, і я думаю, аромат розкриється. Друзі, я злив усі напої з дерев'яних бочок. Враховуючи те, що скляні бутлі зроблені із скла різного кольору, мені довелося перелити всі зразки ось в такі 6 однакових пляшок, які я використовую для бутилювання своїх міцних напоїв, і розставити їх у порядку зменшення забарвлення. Тобто перша пляшка – це саме темний напій, остання пляшка – це саме світлий напій. Зараз я продегустую аромати кожного напою і виміряю залишкову спиртуозність за допомогою ось такого напівпрофесійного спиртометра, який у нас розрахований на вимірювання від 20 градусів до 80 градусів. Зразок номер 1. Це черешневий самогон, який витримувався в бочці так званій мікс, яка зроблена напополам з дуба, напополам із шовковиці. Даний напій витримувався 4 місяці. Друзі, аромат просто шикарний. Враховуючи, що це черешневий самогон, десь віддалено чути нотки черешні і досить цікаве поєднання дубової ванілі і карамелі від бочки шовковиці. Десь на самому там далекому місці є ще трошки барбарису. Дуже цікавий аромат. Ну і дуже приємний. Зразок номер 2. Це самогон з варення. Початкова міцність 50 градусів. Залитий був у бочку з шовковиці і витримувався майже 5 місяців. 4 місяці і 3 неділі. Барбарис, карамель. Десь віддалено чути нотки ванілі, але дуже-дуже далеко. Навіть не барбарис, а таке, мов би, дюшес, напій дюшес. Оце такий аромат. Але на першому місці, як завжди, шовковиця дає карамель. Але набагато свіжіший, аромат набагато свіжіший, враховуючи, що бочка залита вже 3-й раз, то тона карамелі десь трошки слабшають, але з'являються нові такі нотки дюшесу, барбарису. Дуже цікавий аромат і на колір цей зразок на 2-му місці. Тобто забарвлення в нього трошки світліше, чим у самого першого зразка, який дійсно темний такий. Зразок номер 3. Це самогон з черешні, який був залитий в кленову бочку. Бочка заливалася мною вперше, і мені дуже цікаво, який аромат і смак отримав напій при витримці в такій бочці. Дуже цікавий аромат, скажу я вам. Такий незвичайний. Враховуючи, що це самогон із черешні, то чути черешнею, десь так віддалено. І ваніль, і таке, як карамелізований цукор. От і, знаєте, в дитинстві ми робили з цукру смоктульки, лідінці на російській мові. Так ось це такий аромат. Дуже приємний і зразу нагадує дитинство. Цей зразок знаходиться на 3-му місці по забарвленню. Тобто кленова, як і ясенева бочка, не дуже забарвлюють напій, але аромати придають доволі приємні. І я думаю, що друзі, які будуть частувати ці напої, будуть задоволені. Аромат починає розкриватися. З'являються десь віддалено нотки ванілі. Навіть не ваніль. Ну, щось до болі знайоме. Карамель. Карамелька із смоктульки, як з дитинства. Так. 4-й зразок, друзі, це звичайний цукровий самогон, залитий в дубову бочку. Але враховуючи те, що бочка заливалася вже, мабуть, разів 5, Забарвлення не таке темне, як зазвичай. Напій витримувався близько 5 місяців і мав початкову спиртуозність 50 градусів. Напій зовсім геть другий. Зазвичай бочка з дуба дає аромат ванілі, коньячні аромати. А тут лимонад. Так, друзі, лимонад. Свіжі такі квіткові тона і яскравий аромат лимонаду. Досить дивно. Знаєте, кожен раз, коли ми заливаємо дерев'яну бочку, причому бочка, яка зроблена з різних порід деревини, ми сподіваємося отримати ті аромати, які у нас вже були, але кожного разу бочки мене дивують. Ось дуб дав аромат лимонаду. Зелене яблучко з'являється. Дуже цікавий аромат, просто неперевершений. Я навіть не очікував, що дубова бочка може дати такий аромат. Варіант номер 5. Це самогон з варення навпіл з вишневим вином. Витримувався 5 місяців у вишневій бочці, мав початкову спиртуозність 50 градусів. Друзі, квітковий аромат. Аромат полину. Мов би лежиш десь на лузі, і такий яскравий, трав'яний, квітковий аромат. Десь віддалено чути запахом деревини вишні, навіть не вишний. І такий квітковий, яскравий аромат. Цікавий аромат. Квітковий аромат з ледь відчутними такими нотками деревини вишні. І останній на сьогодні зразок. Самогон з варення, який був залитий в бочку з ясеня, витримувався близько 5 місяців, мав початкову спиртуозність 50 градусів. Ну, тут, як зазвичай, аромат дюшесу, квіткового чаю, трошки ванілі. Ну, це все бочка з ясеня. Кожного разу вона надає якісь нові нотки, дуже цікавий аромат, а забарвлення найсвітліше з усіх 6 зразків. Це говорить про те, що ясенева бочка вже була залита, мабуть, 3-й чи 4-й раз. І взагалі ясень майже не фарбує напій. Тобто напій такий жовто-блідий. А аромат доволі цікавий. Друзі, ну і мені залишилось виміряти залишкову спиртуозність кожного із 6 зразків. Для вимірювання спиртуозності я використовуватиму ось такий вимірювальний стакан, в який наливаю близько 100 грамів зразка номер 1. Нагадаю, що це в нас самогон з черешні, який витримувався в бочці так званій мікс. 50% дуба, 50% шовковиці. Початкова спиртуозність була на рівні 54 градуса, ну 52-54, тому що завжди є похибка на температуру. Залишкова міцність, друзі, даного напою 43 градуса. Так, записуємо показники на пляшці, що остаточна міцність 43 градуса. І зливаємо напій у пляшку. Зразок номер 2. Це самогон з варення, який витримувався в бочці шовковиці. Залишкова спиртуозність десь 39,5-40 градусів. Зразок номер 3. Це самогон з черешні, який витримувався в кленовій бочці. В зразку номер 3 залишкова спиртуозність становить 44 градуса. Продовжуємо наші вимірювання. Беремо зразок номер 4. Це цукровий самогон, який витримувався в дубовій бочці. Друзі, рівно 40 градусів має домашній бренді, який витримувався в дубовій бочці. Зразок номер 5. Самогон з варення вишневого вина, який витримувався в бочці з вишні. Вишневий бренді має міцність залишкову 39 градусів. І останній на сьогодні зразок. Це самогон з варення, який витримувався в бочці з ясеню. Останній зразок має залишкову спиртуозність десь 38,5-39 градусів. Друзі, зробивши виміри залишкової міцності даного алкоголю, можна зробити певні висновки. Висновок перший. Вид деревини майже не впливає на якість, об'єм і спиртуозність напою. Тобто, ви бачили на прикладі цих зразків, що різниця в початковій і кінцевій спиртуозності для напою, який витримувався в бочці шовковиці, аналогічна для напою, який витримувався в бочці з вишні, тобто близько 10 градусів. Висновок другий. Для бочок об'ємом 5-7 літрів максимальний термін витримки становить 4-4,5 місяці. За цей період алкоголь втрачає близько 10 градусів міцності. При умові, що залитий був алкоголь 50 і вище градусів, на виході ми отримуємо алкоголь з міцністю десь 40-42 градуси, що для напоїв даного виду являється еталоном. Це при умові зберігання бочок у вологому, темному приміщенні, тобто в погребі, коли у нас іде активний процес випаровування спирту, а об'єм майже не зменшується. При витримці даних напоїв об'єм в бочках майже не зменшився, ангели взяли, як то кажуть, градусом. Тобто майже у всіх зразках міцність зменшилася близько 10 градусів. Коли ж бочки у нас будуть знаходитися у сухому, теплому приміщенні, процес буде відбуватися навпаки. Буде йти інтенсивне випаровування води, міцність буде майже не змінюватися, а об'єм значно зменшиться. Але це чисто теорія. В мене зараз на витримці 2 бочки з вишні, бочка з яблуні і туди я додам ще бочку з груші. Після витримки я обов'язково поділюся з вами отриманими ароматами та смаками і ми з вами заміряємо кінцеву спиртуозність і об'єм напою. Друзі, ну а тепер мені залишилось розлити ці чудові напої по пляшкам, закоркувати, наклеїти етикетки і можна запрошувати друзів на дегустацію. Кому понравилося відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!